Привіт, це бігуси підсумки дна і тижні нарфронту в нашому Макдональдсі. Не встигли ми оговтатись від однієї ідіотської ініціативи депутатів Народного фронту із забороною інтернету. До речі, вітаю, там же ніби все передумали. Як нарфронтівець Павло Пинзеник притяг нам іншу свіжу маячню. Але не як просто депутат, а як керівник регламентного комітету Верховної Ради. Це такий комітет, який опікується порядком і комфортом в роботі депутатів. Він визначає, як депутатам голосувати, вагу порцію салату Дністер в буфеті, а також скільки разів Добкін може зайти на колону, доки отримає передозування. Окей, жартую. Насправді це важливий комітет. Він, наприклад, вирішує, чи знімати недоторканність з нардепів, коли вони втрапляють у кримінальні провадження. І коли генпрокурор Луценко, ми сьогодні, до речі, його ще згадаємо, у Верховній Раді жаліється, що через комітет не знімають недоторканність з Вілкула чи Дунаєва, то це саме регламентний комітет. Так ось, керівник комітету Павло Пинзеник запропонував нарешті виперти журналістів із кулуарів Верховної Ради. А то чого ми? Ходимо, питання ставимо. Я не виключаю, що Пинзеник радше б випер з Ради Луценка, але Луценка не можна. Геніальна ідея Пинзеника така. Давайте створимо на 3-му поверсі таку загорожу для журналістів, а на 2-му та 1-му будуть виключно депутати. Ви зараз не розумієте, в чому важливість дно і встид цієї ініціативи і чому вона прикінчить не лише парламентську журналістику, але і ваші улюблені вечірні новини. А я поясню. Усе, що ви бачите в новинах або, наприклад, програмах розслідувань, усі коментарі депутатів, усі їх відповіді на незручні питання, усі їх втечі від журналістів, записані саме на 2-му та 1-му поверхах кулуарів Верховної Ради. Кулуари – це такий простір поза сесійною залою, навколо неї. Виходи з сесійної зали виводять на 2-й поверх кулуарів. Сходами можна спуститись з 2-го на 1-й, там буфет. І от на цьому маршруті бабло депутатів і відловлюють журналісти. 3-й поверх, він над ними. І він взагалі порожній. З нього є єдиний вихід в ложу преси в сесійній залі. Звідти, згори, новини знімають засідання Верховної Ради. Але якщо побачити звідти, як Пинзеник втикає в еротику на своєму мобільному телефоні просто під час засідання ще можна, то розпитати його про це вже ні. Адже ніхто з нардепів добровільно відповідати на них на 3-й поверх не піде. Сам Пинзеник свою ініціативу десь, так і пояснив. Це як в дитячому садку. Ти йди в той куток, ти в той, не будуть перетинати журналісти і депутати, не буде конфліктів. Я не можу не погодитись з вкрай влучною характеристикою рівня Верховної Ради. Це дитячий садок. І, знаєте, навіть метод глобально загалом цілком прийнятний. Якщо розвести по різних кутках, наприклад, 80% цих депутатів і законотворчість, то конфліктів взагалі не буде. Але до чого тут журналісти? Формальним приводом для ініціативи Пинзеника стала ось ця фотографія. На ній дівчина, яка була помічницею нардепа-радикала, а тепер оформлена журналісткою якогось бугачівського новинаря, щось таке. Тицяє факт фотокору. Я не певен, що це взагалі можна назвати конфліктом. Це дріб'язок. Але навіть якщо і можна, жодного депутата в цьому конфлікті точно не буде. Використовуючи цей дитсадковий привід, Пинзеник вирішив просто прибити всю парламентську журналістику, закривши кулуари, які були відкриті завжди. Перетворивши доступ до інформації в Верховній Раді на Верховну Думу Федерації Північних Запоребриків. Це другий раз за фактично тиждень Наркофронт продукує якусь блискучо ідіотичну заборону за аналогом Росії, яка, на щастя, не проходить, але навіщо? Чи просто маючи політичний рейтинг на рівні сторінки FIFA у Фейсбуці, можна вже особливо не стримуватись і реалізовувати свої найпотаємніші бажання? До речі, про FIFA і Луценка. Я ж обіцяв про Луценко. Але це буде просто смішно. У FIFA
Федерації всесвітнього футболу наїхали на 2 хорватських футболістів за слова «Слава Україні», сказані на відео, яке футболісти записували для, наскільки я розумію, якихось українських друзів. ФІФА абсолютно впоролась, побачила в цьому неприпустиму політичність. Оце на фоці, до речі, голова ФІФА з Путіним, то тут політичності типу немає. Коротше, прогнулась під Росію повністю і футболістів покарали, одного взагалі звільненням. Після цього у Фейсбуці влаштували флешмоб. І тисячі українців поставили сторінці ФІФА рейтинг 1. Уся ідея, акцентую, абсолютно уся ідея була в тому, щоб поставити одиницю. 1. Юрій Луценко поставив 3. В мене навіть версії немає. Типу, він дуже хотів і підтримати флешмоб, і отримати халявні квитки на наступний чемпіонат світу? Чи вирішив, що на сторінці ФІФА, як на роботі, 2/3 балів по дорозі розпиляють і стрійки долетить одиниця? Але якщо серйозно, то дуже дивує вкрай скромна підтримка від українських офіційних діячів. Не флешмобу, а футболістів, точніше, власне, відвертого політичного наїзду на тезу «Слава Україні». Мені здається, що вписатись і не заради формальностей, а щиро на захист цих слів, якось набагато важливіше, ніж перерізати стрічку на чергових 10 кілометрах відремонтованої дороги. Але це були підсумки дня. Мене звуть Денис Бігус. До зустрічі.